Доброго дня.
Доброго дня, шановні учасники громадських слухань. Скажіть, будь ласка, ви мене чуєте, бачите? Все добре. Добрий Дякую, день. я вас теж чую, бачу. Так, пане Ігор, у вас мікрофончик виключений зараз. Скажіть, будь ласка, чи є у нас представники суб'єкту господарювання на громадських слуханнях? Так, пан Ігор, еколог підприємства. І я Добре. представник економіки теж. Добре. Тобто представників громадськості в нас поки що немає на громадських слуханнях, так? Немає. Тоді чекаємо 15 хвилин, чи приєднається громадськість до громадських слухань. О 12:15 продовжимо наші слухання. Пане Ігор, ви можете поки що налагодити засоби зв'язку з нами.
Так, 12:15. Давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Сьогодні 18 квітня 2024 року. Ми проводимо громадські слухання в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю агрофірма «Владівське подвір'я» стосовно планованої діяльності розведення свиней, вирощування зернових культур та їх технологічна обробка, здійснення господарської діяльності, у сфері управління відходами власного виробництва. Мене звати Грицак Олена, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля Департаменту екологічної оцінки Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів України. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Громадські слухання ми проводимо на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який вступив в дію 18 грудня 2017 року та попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля діяльності, яку він планує провадити. До березня 2020 року громадські слухання у нас проводилися офлайн. Проте через пандемію, спричинену ковідом та у зв'язку з встановленими на всій території України карантинними обмеженнями, з березня 2020 року громадські слухання не проводились, а громадське обговорення проводилося в режимі надання письмових зауважень та пропозицій. В кінці червня 2023 року карантинні обмеження, пов'язані з ковідом, були відмінені на всій території України. Проте в нас діє режим воєнного стану, що внесло свої корективи в нашу з вами роботу. 13 липня 2023 року прийнято Закон України про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який в тому числі врегульовує питання проведення громадських слухань в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля. Так, з 29 липня 2023 року набрав чинності пункт 2 прим. 2 статті 17 цього закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений в постанові 989 від 13 грудня 2017 року, яка наразі зазнала змін, оскільки з 13 вересня 2023 року набрала чинності постанова 967 від 8 вересня 2023 року про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від 13 грудня 2017 року номер 989 та 1026. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту 2 прим. 2 статті 17 закону та врегульовує здійснення громадських слухань в режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану на території України. Окремо зазначаю, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на який буде оприлюднено в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на 12:18 я повторюю своє запитання, чи є у нас представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете озвучити це, включивши мікрофон або ж написати в чат. Ні, немає, тільки представники замовника. Так, в ефірі у нас повідомлень з боку представників громадськості немає, в чаті також цих повідомлень немає, тому я фіксую, що станом на 12:19 на громадських слуханнях присутні четверо учасників, серед яких двоє представників Міндовкілля як організатори цих слухань та двоє представників суб'єкту господарювання. Представників громадськості на громадських слуханнях не фіксуються. У зв'язку з чим? Відповідно до вимог постанови 989, нами буде складено акт про неявку громадськості на громадські слухання. Відтак, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю агрофірма «Владівське подвір'я» стосовно планованої діяльності розведення свиней, вирощування зернових культур та їх технологічна обробка, здійснення господарської діяльності у сфері управління відходами власного виробництва. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Дякую усім за увагу. Всім бажаю мирного та гарного дня. До побачення. Дякую навзаєм. До побачення. До побачення.